Ты убил моих детей. Ти вбив моє, ти вбійця, розумієш, вбійця. У московському райсуді продовжують слухати справу екс-прокурора Максима Марченка, який у жовтні 2017 року скоїв ДТП. За версією слідства, керманич БМВ на великій швидкості врізався у Таврію та намагався втекти з місця події. У результаті двоє загиблих – це брати Сергій та Андрій Шатохіни. Суди тривають більше 3 років. Слідчого не можемо допитати, тому що слідчий не з'явився, так? В таких обставинах прокурор не надав повістку, потім сказав заяву чомусь написати про перенесення. І ми бачимо, що ми так і не вийшли, наприклад, сьогодні на місце перебування автомобілів. Потерпілі заявляють, розгляд затягують. Декілька місяців тому сплив термін притягнення Марченка до відповідальності за статтею «Залишення в небезпеці». Скільки можна розглядати це справу? Неужели, маючи такий плотний графік, Мы продвинулись, мы заслушали свидетелей и застопорились, потому что основные свидетели у нас оказались за границей, не при помощи ли Марченко. К сожалению, если они хотя бы появятся к июлю месяцу, это будет просто затянутое дело, это будет бесполезно, все сроки пропущены. Це відео, яке було знято в день аварії ще до приїзду поліцейських. На ньому батько Марченка намагається забрати речі з автівки сина. Але активісти та свідки ДТП його зупиняють. Отойдите от автомобиля. Машина. Отойдите от машины. А я активист, а я не хочу, чтобы вы тут лазите. Я заберу деньги. Мужики! А я не хочу, чтобы вы тут лазите. Уйдите от машины. Давай. А це фото обвинуваченого одразу після ДТП. За версією слідства, він сів за кермо на підпитку. Ви мені скажете, всі живі чи ні? А я не знаю. Одна вивезли в тяжелому стані, він не вижив. Хороший у вас син, да? Головними свідками у справі є подружжя Трунових. Обгін саме їхнього авто виконував Марченко перед ДТП. Однак допитати свідків не можуть, оскільки до літа вони перебуватимуть за кордоном. За словами представника потерпілих, Трунов змінив показання, припустив, що загиблі нібито виїхали з узбіччя. За понад 3 роки від початку судів свідчення погодився дати пасажир БМВ Іван Грама. Проте сьогодні на засідання не прийшов. Вы всячески поощряете Марченко своими действиями и потакаете ему во всем. Мы неоднократно слушаем его ходатайство о том, что он заявляет свидетеля Граму, которого он скрывал более 3 лет. И когда вышли сроки, он о нем заявляет. Хотя он с ним лично знаком и лично говорит в судебном заседании вам о том, что он его привез. Он привез свидетеля. Сам Марченко про вину не визнає. Я ни в чем не виноват, я был трезвый. И сегодня все вот эти люди, которые вас пригласили, они здесь играют свою роль и свои корыстные цели преследуют. Вам понятно это? Постраждалі вимагали дозволити їм відвідати штрафмайданчик, аби перевірити стан машин. Там просто в наглую колеса порубаны топором, резина порубана топором, там не порезана. Там просто или проехал по какой-то, ну это на дороге надо такую поставить цепи, щоб порезати колеса так. Обвинувачення ґрунтується лише на припущеннях. З метою економії процесуального часу прошу розглянути клопотання, яке було надано в попередніх судових засіданнях привиклих слідчих, та почати вивчати докази моєї невинуватості. Марченко наразі перебуває на волі. Він вийшов із СІЗО під заставу у 120 тисяч гривень. Наступне засідання призначили на 23 березня. Анна Шевченко та Микола Кузін. Медіагрупа «Об'єктив».